Залізні нерви, чимала витримка та великі фізичні навантаження – це ті якості людини, яка обрала професію українського рятувальника. Цим людям доводиться робити все – ліквідовувати пожежі, паводки та усувати навіть екологічні та техногенні катастрофи. Незважаючи на всю складність професії, стати рятувальником хоче чимало людей. Дехто прагнув цього з дитинства. Найбільш подобалось на навчанні практичні заняття, тому що там реально виконуєш ту роботу, яку ти будеш вже виконувати в підрозділі, це рятування людей, самоврятування. До цієї роботи мрія дитинства привела, вона зараз здійснилася. 4 місяці тому на базі навчального пункту аварійно-рятувального загону спецпризначення розпочалися навчання майбутніх рятувальників. Загалом в них взяли участь 29 чоловік. Чимало з них мають досвід у зоні проведення антитерористичної операції. За цей проміжок часу слухачів навчали теоретичній частині, а потім вони виконували нелегкі практичні завдання. Як запевняють курсанти і викладачі, навчання давалося нелегко, проте всі дійшли до випуску. Група проходила навчання з 1 грудня 2015 року по 25 березня 2016 року. Кількість слухачів, які були зараховані 1 грудня, це склало 29 чоловік. Сьогодні також 29 наших випускників, слухачів, отримали свідоцтво державного зразка та будуть направлені в підрозділи області, головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Хмельницькій області для подальшого працевлаштування. Кожен із слухачів по закінченню навчань отримав сертифікат державного зразка за професією пожежник-рятувальник. І тепер ці люди будуть рятувати подільське життя. Максим Посполіта, новини телеканал ТВ7+.